Військова частина 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зранку сюди прийшли сотні людей, аби попрощатися з підполковником Русланом Прусовим та майстер-сержантом Вадимом Федосєєвим. Вболівали за неї. Були не лише нашими колегами, співслужбовцями, але й нашими вірними друзями. Ця дружба кувалася роками в одному строю, перевірена часом і радощами, і незгодами. Руслан Прусов пройшов шлях від солдата строкової служби до підполковника. Останнім часом очолював повітряно-десантну службу. У 2022-му мав відзначити ювілей – 20 років у складі Збройних сил України. Майстер-сержант Вадим Федосєєв став військовим у 1992 році. Розпочинав музикантом у військовому оркестрі. Пізніше був старшиною підрозділу. Його остання посада – керівник майстерні, яка займається ремонтом повітряно-десантного майна. Це були дуже міцні наші фахівці, які з кращого боку характеризувалися тільки по службі і володіли необхідним досвідом. Не залишають по собі дуже хорошу пам'ять вірних друзів і співслужбовців не лише з нашої військової частини, тому що вони були відомі своїм досвідом не лише в нашому військовому колективі. Немає слів, просто це дуже гірко. Прийшов попрощатися з загиблими ветеран антитерористичної операції Олександр Терещенко. Чоловік служив у 79-й бригаді. Я не знав їх особисто, ми не служили в одному підрозділі, але для мене це особисте, тому що це моя бригада. Йде війна, і ми всі розуміємо, що це, що на війні так буває. І ми маємо відстояти нашу країну. І впевнений, що ворог заплатить за кожного нашого загиблого. Згідно з військовим статутом, після відспівування покійних, командир військової частини Олександр Луценко вручив їх рідним прапори України. Поховали Вадима Федосєєва та Руслана Прусова на Алеї Слави Мішківського кладовища. Володимир Степанов, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.